Коли Росія підступно напала на Україну в 2014 році, то в Україні не було законодавства, яке б дозволяло би робити відсіч саме у гібридній війні. Багато гарячих голів казали, давайте ми об'явимо війну Російській Федерації, назвемо війну війною. Але наші західні союзники були категорично проти цього, заперечували це, тому що саме назва і об'ява Російської імперії війни, вона б заявляла би про те, що Путін би сказав би своєму народу, дивіться, це Україна напала на нас, а не ми напали на Україну. Тому з 2014 року в нас була розпочата саме антитерористична операція. Це був єдиний законний шлях почати боронити свою країну. Але скажу відверто, ми затягнули з тим, щоб прийняти закон, який би прямо називав Росію агресором не тільки по відношенню до окупації Криму, а також і по відношенню до окупації Донецької і Луганської областей. На сьогодні в цьому законі ми прямо називаємо Росію країною агресорами. Цей закон фактично вводить правове поле України і в міжнародне поле юридичне питання того, що саме Росія відповідальна за агресію на території Донецької та Луганської областей. Він буде підставою для багатьох нових позовів до міжнародних судів. І цей закон, на мій погляд, на жаль, він запоздав на декілька років, але краще пізніше, ніж ніколи. Щодо об'єднаного штабу. Річ у тому, що раніше керівництво супротиву Російської Федерації було через антитерористичний центр. Однак закон про антитерористичні операції, він мав відношення до того, що як хтось захватив там вокзал, або аеропорт, або якийсь мікрорайон в місті, але не територію декількох областей. Тому на сьогодні прийнято рішення про те, що буде керівництво об'єднаного штабу, який буде займатися організацією супротиву російської агресії. Для цього буде рекомендований начальником генерального штабу, президенту, як Верховного Головнокомандувача, кандидатура військово-професійного генерала, який має досвід в наданні відсічі російської агресії. Він буде призначений президентом і Верховним Головнокомандувачем. Завдання було, є і стається. Це не допустити подальшого подовження війни проти України, не віддавати більше ні п'яді української землі і вести справу таким чином, щоб Росія була змушена повернути нам і окупований Крим, і окуповану територію Донецької та Луганської областей.